спали, потому что тут реально неудобно. Реально неудобно спать. Алинка сейчас вон у папы на ручках. Это наш гид. Не спускай, да? Я знаю. Красиво. Пообедали, приехали в 11, в 12 у нас был обед, а в 2 у нас будет заселение. Все устали, все лежат, отдыхают, игровая комната, а там дальше у нас ресторан, все включено. Да. Папа с мальчишками и девчонками собирает. І від Києва до Мукачева 6. Зараз будемо рушити. Складаємо до тебе вугол. Так, вугол. Так, на них. Отак. Про Мукачева Andrea, dopo torniamo. Тетя полізе на піраміду. Тетя хоче на піраміду. Зараз буде хітяра, зараз буде ламати. Зараз буде Ні, навірно, вона не видержить. Тьотя, дивіться акуратно. Вони неустойчиві. Давайте, хай вона встане, а потім вона наїдять. Тетя хотіла на піраміду, але ні. Дівчата, дивіться, не впадіть. М'яка, м'яка. А то вбиться, що в перший день. Ноги побить. Тетя Ліня прийде, скаже, Буде бриллиантова рука, так? тетя, нафіга ти вбилася в перший день? Все? Ну давайте, ламайте. Ідіть сюди. Скорчай на камінь, ні, ви сюди. Ви всі сюди. На камінь ножниці будете. Знаєш таке? Знаєш таке? Так? Окей. Давайте втрьох. Давай, вставайте. На що 3? Раз, два, 3. Знаєте, ні таке? Давай ще раз. Раз, два, 3. Дівчинка. Так? Хорошо, ти значить последній. Ти гонщик. Ти будеш перша, ти друга, ти третій. Поняли? Типа девочки вместе. Давайте вдвох вместе. Давайте сюди, дівчата, ставайте сюди. Вдвох. І куди ждеш? Сідай возле сьогодні ждеш. Ви сюди вдвох стаєте. Вдвох. Раз, два, 3. Побігли і толкаєте, так? Цілий дом. Давай. Пацани, Раз, два, 3. Давай! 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 Ура! Давай, помагай! А що мало не дали?
Я все розказую. Давай, давай, складай, ти вже прораб, ти поняв, як строїти. Давай, давай. Давайте мама там построїть. На тобі документи, на. Документи, все, іди строй. Коля, ти перший строїш і перший ламаєш. Давай. Мішко. О, а то щось вниз головою, там що він там? Норку Мишку, шукає? мишку. Риє ногу. Ще лоб не набила, да, Алина, ты? Мы поспали, заселились 2 часа, поспали, а теперь пришли на море. Алина довольная, побежала и еле ее догнала. Купается. Очень красиво. Тепленькое море, классно. Кафешка. Пришли к бассейну. Алина хочет купаться. Вот наша гостиница. Вот. Детская комната. Тут фонтанчики тоже для детей. И вон сразу море. Тут кафешки, лежаки, горы. Холодно. Аліна, йди дивись на мене, дочь. Алін, дивись на маму. Давай до папи пригай. Пригай. Папа зловить тебе, доць. Обідалася. Тепліше, ніж в морі? Давай, Як вдома. давай. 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 Прыгай. Прыгай. Давай. Все, наверное, будем сохнуть и пойдем уже кушать в столовую. Аккуратно. Надо потанцевать очень хорошо. Это что она спрашивает? El fuego ilumina todo, quebrando la oscuridad. El fuego. Poetas del tiempo no paren de cantar. Que su Музыканты voz очень красиво con el tiempo поют. llegará. Нет, это Al не fuego que crece, el ave renacerá. Спевай красиво. І ти хочеш співати? Так давай співай собі. Поспівай. Як ти будеш співати? Похлопаємо, давай, дядя, давай, похлопаємо.